Отож, доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. У Бережанському районі, у селах Жовнівка, Поточани, Нараїв з 10 до 16.30, у Борщівському районі, у селах Сков'ятин та Озеряни з 9 до 17 години, у Бучицькому районі, у селі Соколів з 9 до 16 години, у Гусятинському районі, у Нижбірку і Раштівцях з 9 до 17 години, у Заріщиках на вулиці Стефаника, Коновальця, Зеленій і Залізничній з 10 до 14 години, у Збаразькому районі, у Гніздичному і Романовому селі з 9 до 16 години та у селі Тарасівка з 10 до 17 години. У Зборові та у Данилівцях Зборівського району з 10 до 16 години, у Кременецькому районі у Почаєві з 10 до 16 години, у Монастириському районі у селі Ковалівка з 9 до 16 години, у Підволочиському районі у селах Панасівка, Новосілка, Пальченці і Супранівка з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі у селах Завалів і Старе місто з 9 до 16 години, у Чорткові з 9.30 до 16.55, у селі Біла Чортківського району з 8.35 до 16.55 і у селах Долина, Джурин і Пастуше з 8 до 16 години, у Шумському районі у Бірках і Соснівці з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету відбудеться другий етап третього відкритого турніру НАТО «Свінцери» для школярів на Кубок ректора. Участь у ньому беруть 105 команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей. Це школярі 10-11 класів і студенти перших-других курсів юридичних коледжів. Змагання відбуватимуться у формі дебатів у чотирьох напрямках – це історія, право, соціологія і міжнародне право, розповіла заступник декана юридичного факультету економічного університету Валентина Слома. У нас буде брейн-ринг, де також команди будуть змагатися питання, які їм будуть задавати відомі люди, наші випускники і працівники відповідних структур, практикуючі, юристи, працівники в інших сферах. Будуть і відеозапитання, дуже цікаві запитання. Ми чекаємо від студентів таких самих цікавих креативних відповідей. І так само у нас буде емпіричне завдання, яке ми залишаємо сюрпризом. П'ятнадцять спортсменів з Тернопільщини візьмуть участь у щорічному чемпіонаті України зі стрибків на лижах з трампліна і лижного двоборства, який сьогодні стартує в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Змагання триватимуть до 12 березня, повідомив заступник директора дитячо-юнацької спортшколи із зимових видів спорту Василь Нікіфорук. Програма стрибкова. Змагання проходитимуть на трампліні потужністю К-75 метрів в командному заліку. Після 8 березня ж будуть проходити змагання на цьому ж трампліні К-75 в особистому заліку. Це стрибкова програма. І 9 березня розпочнуться ці ж змагання в стрибках на К-90 метрів. Ну і по закінченню трьох днів змагань в стрибковій програмі розпочнуться змагання двоборного, які будуть проходити лижників двоборців на трампліні, тільки на трампліні потужністю К-90 метрів. Це також і особисті, і командному заліку. Тернопільська область представляє 19 спортсменів, збірна команда. Також в Кременця відряджені судді на проведення цих змагань. Відповідальний за команду Точинський Олександр Васильович та Генюк Петро Миколаєвич. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 0 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів покажуть 9-11 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 8-й. Побачимось.